Так, каркасник має вентиляційний прошарок між двома шарами мінеральної вати 150 мм і 100 мм вати. Потім фасад панелі, це японський нічиха. Вентфасад, тому і називається винтфасад, що вентиляційний канал знаходиться за фасадом. Саме він дозволяє нам висушувати мінеральну вату, тому що це синтетична з, з нульовою капілярною активністю матеріал, і його можна висушити лише за рахунок енергії руху повітря. Ну, і підігріву, відповідно. Якщо ми подивимось з вами ДБН теплоізоляція будівель теплотехнічний розрахунок, там є таке речення, де написано, що після вентиляційного прошарку матеріали не враховуються в теплотехнічному розрахунку. З чим це пов'язано? З тим, що якщо ви запускаєте у вас вентиляційний прошарок, ви туди запускаєте взимку мінус 20-25 то тоді питання, навіщо вам там 100 мм мілі... вати. Вона не приймає участь в теплотехнічному розрахунку. Ви все тепло забираєте до неї. Все, їй нема чого тримати. Тому з точки зору формування системи, у вас холодний будинок, який не задовольняє сучасним нормативом. От, І таким чином є неякісним будинком. От в цьому і відповідь, чим він неякісний. Тим, що витратили гроші, котрі не працюють на замовника, просто дарма витрачені гроші. От і все.